щось струмко. Є пропозиція півгодини на прощання, на зборі і рівно 2.15 відбуваємо зону АТО. Вільно! Це так, як не було ніц. Якщо не треба, значить не буде. Це не заразі рекламки. Сюди, сюди, сюди! Чекайте, десь Наталя купа я. Так, я покажу, що ти. Ми вас вітаємо, ви маєте надзвичайно. Є твою свою склав, принесе, що я поміняю. Назад. Дивіться. Гармузок. Як я не вернуся, у мене твої дітей, ти що здіваєш? От я ще здіваюся. Слухай, допомагає Бог. Через скільки ти там був? Тільки живими, будь ласка.